Гей, друзяки, ми у GTA Online, і зараз будемо щось тут робити, а точніше ми будемо мочитися. Мочитися не мочою, а мочитися кулями. Ну що ж, погнали. Банда на банду, що у нас тут? Один на один, йокали мене. Так. А де ти є? А, я бачу, ти ліжеш. На тобі. Е, чому такий живучий? Є! Один нуль. Так, мені тут десь бронежилет. Десь я на мапі тут бачу його. Так, де ж ти? Ага. Так. Ну що, десь заховатися і почекати? Я не дуже так люблю, але іноді це допомагає, скажу я вам. Де ти бігаєш? Мені щось почулося? Я, здається, його почув, але я не знаю де. Один на один не дуже цікаво, хоча іноді, якщо цікавий суперник, то весело буває. Але де він є? Мабуть, десь заховався і чекає, щоб мене підстерегти і замочити. Ось він десь. Так. Он він де. Що ж йому туди закинути? Щось отаке можливо? Ей! Сам себе підірвав. Ну нічого, буває і таке. Так, що в мене тут з собою є? Краще дробовичок взяти. І погнали. Рахунок 0-0. Тому що коли сам себе підриваєш, одразу анулюється у тебе одне очко. Да ну що ж таке? Та це в нас мадама, виявляється, так? Ну що ж, мадама. Можливо, за цією мадамою ховається якийсь чувачок. Так, так, так. Але мене це якось не хвилює. Що мадама, що не мадама, якщо ти у GTA Online і у перестрілці зі мною, тут... Тут усі рівні. Тут можна бити і мадамів. Так, десь вона там. Чи воно, чи хто-то. Опа! Дробовичком мене. Ха. От така ти ж мадама в нас виявляється. Нічого. Зараз. Я тебе бачу. Отримала. Хотіла мене підірвати. Так, мені треба... Треба десь бронежилет взяти. Де ж його взяти? Так, я краще десь так обійду. Не знаю навіщо, але побігаю тут, місцевість повивчаю. І заодно я бачу тут бронежилет. Давай. Де вона є? Он вона десь біжить. Ну давай, іди сюди. Я чую, як ти бігаєш, а ось на мапі не бачу. Так, а я можу тобі кинути щось таке? Ей-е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 й. Так-так-так, я хочу щось таке взяти. Куди ж ти побігла? Все, готово. Що би ще тут зробити таке? Так, бронежилет. Він мені не потрібен. Де вона бігає? Я її добре чую. Ти що, на каблуках бігаєш чи що? Тебе так чутно добре? Готова.
Круто. Так. І звідки ти тепер вилізеш? Мені, бачите, очки будуть зараховуватися помножені на 1,5. Тобто на 50% більше. Тому що в мене зараз іде серія вбивств. О, а якщо я сюди? О, чудово. Бошку тільки мою видно, на жаль. Ні, так не піде. Давайте я десь кудись, можливо, ще залізу. А ну сюди. Ні, не можна. А якщо перестрибнути? Ні, не хоче він сюди. О, прикольно. Так, десь вон вона там повинна бути. Зараз я візьму щось більш скорострільне. Снайперки, на жаль, нас зараз немає, тому що нам не дали використовувати власну зброю. Так, я її бачу. Вон вона біжить. Зараз їй буде сюрприз, коли вона сюди підійде. Але коли вона сюди підійде, це друге питання. Ну, іде ти? Іди сюди. Он, я тебе бачу. Ха-ха, ну підходь, не бійся. Іди сюди, дівчино. Іди сюди. Іди, кажу, сюди. Бачу її. Ха-ха-ха. А ну вилазь. Ну висунься. Перезаряжуся поки так. Снайперку аби десь. А так, я не дострілю туди, ага. О, так я може й дострілю. Ближче треба якось. Апа-па-па-па. Вона мене підбила. От сучка. Так, ну що ж, перервали. Перервали мою серію вбивств. Нічого. Зараз я тебе дістану. Де ти там є? Я тебе чую. Але не бачу. Де ж ти є? Оп-оп-оп-оп, ти тут поряд. А ну вилазь. А я зроблю зараз якось отак. Я її підірвав, чудово. Так, візьму дробовичок. Давайте побігаємо тут десь. В нас залишається менше 2 хвилин до кінця. Так, вон вона десь там. Зараз я з дробовичком десь її зустріну. Підходь. Де ж ти є? А ну кудись туди, нехай полетить. Так. Де ти ходиш? Чвіха на каблучках, де ти бігаєш, а? Зараз, ага, ти тут. На тобі. Є. Попав. 7-2 поки що у нас рахунок. І залишилось менше хвилини, 40 секунд. Так. Ну що, ще встигнемо разок її замочити? Побачимо. Вон вона десь бігає. Ну давай, іди сюди. Ей-ей-ей-ей-ей! Ні, вона настигла замочити. Ну нічого. 7-3 рахунок.
Ану, іди сюди. Іди сюди, я хочу по тобі зараз ще раз. Ні, не встигну вже. Ай-яй-яй. Трішки ще раз можна було її підмочити. Так, ну що ж. Отак от тобі, отак, човіха, я тебе ось отак от зробив. Ну, це було відверто не складно. Не важкий суперник нам попався. Чи попалась? Так, друзяки, а це зараз у нас буде мегабій. Без зброї, кожен сам за себе. І будемо зараз мочити один одного. Це повинно бути весело. Випадково натрапив на цей бій. Зараз біжу. На. Іди до дупи. Так. У нього бронежилет є. Оп, за мене замочили. Отак от. Буває і таке. Так, давайте пригадаю, як битися. Так, це ухилятися. А як ухилятися, я забув, чесно забув. Ну що ж, мала кучка невеличка, не хватає чоловічка. Опа, погнали. Так, першого вбив. Другого? Випадково, це суто випадково виходить. Тут хто частіше тисне на кнопки, тому і везе. Опа. Так, 4-3, я перший. Не знаю, як це в мене виходить. Я навіть не пам'ятаю, як ухилятися від ударів. Ну нічого, головне ззаду підбігти. А от всередину краще не потрапляти. Так діла не підуть. Опа, мене поклали. Нікого не встиг цього разу вбити. Зараз я біжу до вас, хлопці, чекайте. Будемо бити морди. Оце так веселуха, ну пристрибуй. Біжу. Не тебе, треба когось такого ловити, щоб просто добити. Ось, наприклад, ось цього зараз. Опа, є. Так, кого тут ще можна добити? Давай, підходь. Ні, так не піде, він свіженький, і цей свіженький. Ось зараз мене замочать. Я тікаю звідси. Перепочину, нехай здоров'ячка піднаберу. Чи краще не чекати, ага? Он він побіг звідси, а я тебе спробую зараз. Який шустрий, іди сюди. Оп, ні. Ага, який хитрий. А, все, доб'є, падло. Доб'є, чувак. Не знаю, як це в мене вийшло. Вижити, але ненадовго це в мене вийшло. Фух, оце м'ясо. Біжу. Це ти мене? Ти мене прибив, падло? На. Отак, по морді, по ногах. Куди тікаєш? Ану стій, падло. Я ж тебе дожену зараз. Ох. Не дав мені його добити. Ну що ж, ти нарвався. Як він ухиляється? Я забув, як це робити. На. На жаль, не дали мені його добити. Я стільки його лупасив, а комусь дісталося очко. Так. Мене тут не вистачало, я тут. Давай, ще. Ще. Є. Давай, і тебе. На, ще один удар тобі. Ні, ще один. Та ну, стоїть він. Довго він стоїть. Фух, але мені зарахувалось очко. Хоча і мене вбили. Біжу на скотобійню. Біжу. Якби... Ах ти ж! На тобі, якщо ти такий. О! Здається, я знайшов, як ухилятися. Але пізно. Так... Хто там? Я хочу один на один з кимось. Хоча ні, тут веселіше так. На, підсрачника. Оп, з усіх сторін мене замочили. Ану стій. Давай один на один, а? Чувак, іди сюди.
Не хочеш? Ну, не хочеш, як хочеш. Ой, тут невигідні суперники. Вони тут майже всі цілі. О, один на один. Добив. Опа. Мене добив, падлюка. Так, в мене 10 балів. У когось 14. У лідера 14. Я не знаю, хто тут. Чи останній я, чи не останній. Буде видно потім. Оп, іди до біса. На. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що ви робите? Затоптали. Падлюки. Зараз. А хто в нас тут бігає? А ну йди сюди. Ти де зник? Що за глюки? Поп-поп-поп-поп-поп-поп-поп. Що це за мегаудари? Це ненормально. Так, я взяв 4-кратну силу, зараз я прибіжу. За серією поразок мені дають таку можливість. І... отак. Ну тільки не вбити. Так не піде. Що це коїться? Зараз ще раз візьму. Поки я нікого не вбив, мені дають таку можливість. Отак. А чому вона не діє? Начебто ж попадаю. Чи я не попадаю, га? Попав. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Падло. Він чекав, мабуть, щоб мене добити. Хто зна. Так, біжу. І зараз, якби з розгону, так випрыжку. Оп. А ніфіга, не можна. Куди? Мій чувак. Є. І ти на. Дай цього червоного доб'ю. Ох, не дав мені добити. Гівнюк. Ну я тоді тебе... Так не цікаво, я хочу... Він був мій. Ти в мене нього забрав. Та вони мене задовбали. З двох боків мочать, так нечесно. Біжу. От не вистачає тут бойової такої системи цікавої у розробників. Дуже не вистачає. От, наприклад, хто грав в Sleeping Dogs, той пам'ятає, як там було цікавіше. І ухилятися, а тут тиснеш майже одну і ту саму кнопку. Я не кажу, щоб робити з GTA Mortal Kombat, але все ж. Можна було б зробити більш цікаву бойову систему. Декілька комбо-ударів додати не завадило б. Так, я начебто спочатку непогано йшов, а зараз скотився від лідера майже вдвічі. Навіть більше, ніж вдвічі. Ну, неправильно я роблю, що потрапляю всередину. Вони мене тоді з обидвох боків мочать. Мені здається, що вони змовились щось вони. Але це мені, мабуть, просто здається. Так, білий, ти мене дістав. Я хочу його наздогнати і помститися. Іди сюди. Не вийшло помститися. Так, зараз я взяв 4-кратну силу. Біжу. І хто на неї натрапить? Ти, а ти? Не хочеш? Так, я хочу звідси утікти. А тепер можна підбігти. Ай-яй-яй. Гей. Встиг одного підбити, але цього замало. Так, вбивство через помсту. Непогано. Так. І ще один є. Так, в мене навіть плюс 50% балів ідуть. О! І ще. Ох, вони як двома ногами.
17-28. Ну. Ну що ж. На. Ану. Хочу когось іще. На. Але, на жаль, мені не зарахувалося. Ну, така беззмістовна бійня. Але є третій, ви бачите? О, тепер в нас команда на команду. Так, візьму броню. Я готовий, хлопці. Команда на команду, і це буде бійня. Біч у небі. І ще і лавочку хтось поставив. Так, ну що, погнали? Погнали. Оп-оп-оп-оп, а куди? Треба стрибати. Ой-ой-ой-ой-ой, зараз у мене буде не нуль, мабуть, а мінус один. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ні, нуль, нормально. Нічого нормального тут взагалі нема, тому що ми програємо. Але це лише початок. В нас є майже 15 хвилин на те, щоб виграти. Тільки не треба більше падати. Дуже, дуже, скажімо так, м'яко кажучи, некомфортно тут бігати. Не те, щоб я дуже боявся висоти. У якусь дірку провалився. Вибачте, що я вас, команда, підводжу. Ну, але так. Буває так. Так, все, настроїлись. Настроїлись на плідну працю. Головне не падати. Дайте мені хоч когось вдарити. Чувак, я хоча б один удар уже зробив. Давай, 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 ти його б'ємо. Класно. Давай, ми вдвох зараз його замочимо. Ну, друже, допомагай мені, чи що ти там? Він тікає. На, є. Добре, вже два відіграв. Два бали. Допомагай, давай, бий, бий, бий. Нас же двоє. Зіштовхни його туди, до біса, нафіг. Отак, молодець. Ой, на жаль, ти сам впав ще. Оп-оп-оп-оп, і я туди ж. Воно якось за інерцією туди несе. Так, але 2-2. Рахунок вирівнявся. О, вони вдвох біжать, вони мене зараз будуть вдвох мочити, падлюки. Ну, чувак, ну куди ти вниз полетів, а? Зараз, бачите, 0-3. А ти що стоїш? В нас неактивний гравець один. Ти що, срати побіг чи що? Так вийди з гри. Упс. Так. Як красиво я лечу. Дуже красиво. Воу, зараз буде шмякс. Ну, ефектне падіння. І рахунок в нас 0-4. На жаль. І ще один гравець у нас неактивний. Він стоїть собі. За таке потрібно якось, я не знаю, штрафувати. Так, а ну підіймайся. Добре. Так. Так нечесно. Вони бігають його бити. Він собі стоїть і нічого не робить, і вони його просто добивають. І сам впав. Ну що, може мені прикин... Да. 0-1. Взагалі так рахунок себе веде дуже цікаво. Може зі сторони так вам здається, що тут... Що я туплю, але якщо б ви самі спробували... Ну, добивай! Ось бачите, як воно? І що ти зробиш?
І той чувак собі стоїть, втикає. Стрибай. Треба якось ці... От так от перестрибувати дірки. Іноді воно вдається, іноді не дуже. Давай його мочити. У нього якась майка прозора. Майка, яку не видно. Ну, давай, я тебе скину, може? Ні, на жаль, не скинув. Так, я взяв 4-кратний удар. Зараз, біжу. 2-6, ми програємо дуже. Чувак, ну не падай, у нас і так лише 2 бали. Давай, бий його. Ну бий. О, нормально пішло. Є. Але й мене вбили. 2-6. Головне не падати вниз. І набагато б кращий був рахунок. Але падаю, на жаль, не тільки я. Ось бачите? Ну ось якось він, я не знаю, як він там послизнувся і поїхав і полетів вниз. Так, біжу. На! Я тебе зустрічним ударом. Ну, і хто кого? Поки що на рівні. Добив. Ну що, я чекаю когось. Рахунок в нас не дуже веселий, але поб'ємося хоча б просто. Давай. Давай добивай його лежачого. Отак от. 2-1. Стоїмо, чекаємо. Давай, біжи сюди. Тільки мене не зіштовхни, а? І не провалися нікуди. Так, хто там? Стоїть собі. Стоїть і думає, що то так треба. Ну, давайте. Ну. Але у них життя повне. А у нас, на жаль, як ми бачимо, не дуже. Тут, опа, перестрибнув, і давай, б'ємо їх, кажу, і тебе зараз доб'ю, падло, давай, ну невже не доб'ю, є, хух. На, полетів. І ще з таким криком. Так, 7-16. Біжиш? Дев'ять 16. А ви що? Так, чувак, не провалюйся. Ти бачиш, що у нас тут? Ми, може, щось іще і наздоженемо. Ааа, на жаль. Але він його добив, мій хлопчик. Напарничок. Так, а тут... Оце підстава! Встань нормально. Так. Гівнюк. Зіштовхнув. Де? Краще, щоб він раніше тут вмирав. Ми таким чином зараз зекономимо час. Стрибай. Так. Біжу. На. Ух ти ж. Якийсь. Є. Оп-оп-оп, не падать. Впав, я не знаю, чому він впав, але більш-менш вдало.
Давай, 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 бий його. Давай, добивай. Добивай, кажу. І не впади. Нормально. Так, тепер треба поправити здоров'ячко. Поправляйся, давай, давай, давай. 12-18. Он там хтось полетів вниз. Добре. Що ти тикаєш, а? Давай його доб'ємо. Щоб знав, як тикати тут пальці нам. Правильно. Наказали його. І тебе зараз накажемо, якщо вдасться. Є. Ей, чувачок мій. Полетів. На жаль, полетів вниз. Рахунок 14-17. Ну, біжиш? Лети вниз. 15-17. Це чудово. Ну, не так чудово, як хотілося, або ще два. Ви бачите, як тут різко може змінитися рахунок. Добивай його, поки лежить. Добивай, добивай, добивай. Він сам здох. Так, ми можемо вирівняти рахунок. Я в це не вірю, але він вирівнявся. Ви бачите? Хух. Ну? Хто там? Удвох. Оп-оп-оп-оп, тільки не впади. Давай, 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 давай. Давай. Не падай, не падай. А, на жаль, упав. Але ми перемогли, я не вірю в це. Ви бачите, як може змінитися рахунок? Неймовірно. Я не вірю своїм очам. Але буває таке. І я навіть самоцінний гравець. Вау. От так от вам, от так от, от так от, дуб у вас. Шваброю. Фух, так, круто. Прикольна така бійня, без зброї зовсім, лише на кулаках. Та ще й у небі. Але поки що досить, зустрінемось іще деінде.